В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки» в студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Другий день навчання і вже на карантині. Як працює дитсадок та школа, де виявлено COVID-19? Страшна хвороба, яку ще можна подолати. Подарувати шанс на повноцінне життя 5-річній Василісі. Уікенд на воді. Насолодитися усією красою водних і дещо екстремальних видів спорту. Сісти у Теслу. Якщо твій зріст понад 2 метри, це буде складно. За останню добу обстежено 812 осіб із підозрою на коронавірус. Виявлено 30 нових випадків захворювання на COVID-19 у Запорізькій області, повідомляє лабораторний центр. Одужало 63 людини, продовжують лікуватись 648 хворих. Як повідомлялось раніше, 30 серпня у Веселівському районі зареєстрована групова захворюваність на коронавірусну інфекцію. На сьогодні захворіло 11 осіб. За результатами частково проведених досліджень, станом на 2 вересня виявлено ще 4 хворих. Інші дослідження в роботі. Продовжуються карантинні заходи у Запорізькому державному медичному університеті. Виявлено 82 хворих на COVID-19, в тому числі останній випадок виявлений 31 серпня. Всі захворілі проживають в гуртожитках. Організована самоізоляція, медичний нагляд, охорона, проведена заключна дезінфекція в гуртожитках. Продовжується тестування контактних осіб методом ПЛР. У вихованця одного із дитсадків Комунарського району Запоріжжя лабораторно підтверджено захворювання на COVID-19. Дитині 2 роки і 8 місяців. З клінічними проявами вірусу батьки звернулись до лікаря. Після підтвердження діагнозу 5 груп закладу закрили на карантин. У зв'язку з тим, що до 1 вересня садочок працював як сводні групи там були, і з 1 вересня ці групи вже розійшлися по кожній віковій, так скажемо, категорії в різні групи, то контактні визначення по 5 групах в цілому 110 дітей та 16 працівників, які пішли на самоізоляцію протягом 2 тижні. І ці групи закриті. Далі після самоізоляції буде проведено лабораторне обстеження і контактних дітей, і вихователів. Другий навчальний день і вже на карантині. У Бердянську у загальноосвітньому закладі номер 4, де навчається понад 500 дітей, на COVID-19 захворіла одна із учениць. У школі нині проведено усі протиепідемічні заходи. Тож, як працюватиме заклад, нині знають мої колеги. Приводом для тимчасового закриття школи номер 4 у Бердянську стало виявлення в однієї з учениць коронавірусної інфекції. ПЛР-тести були зроблені кілька днів тому в сім'ї дитини. Батьки контактували з хворими, але у них результати виявились негативними. В одного із учнів нашого закладу вчора був підтверджений COVID-19. Батьки в телефонному режимі нам зателефонували і підтвердили нам цю інформацію. Про те, що одна з учениць має позитивний тест на коронавірус, адміністрація школи повідомила до місцевого відділу лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Після отримання екстреного звіщення ми одразу провели перечень протиепідемічних мероприятий. Вместе з директором школи определили круг контактних учащихся по цьому класу і серед преподавательського составу. І списки направили на первичку для наблюдення і проведення лабораторних обслідувань. І, крім цього, провели заключительну дезінфекцію в тих приміщеннях, де знаходилась больна. Вже сьогодні школа, де навчаються понад 500 учнів, відновила свою роботу. Крім класу, в якому було виявлено дитину з коронавірусною інфекцією. Було вирішено, що цей клас у нас переходить на дистанційну форму навчання. Клас і класний керівник знаходяться на самоізоляції 14 днів і працюють в дистанційному режимі. Заклад продовжує працювати сьогодні в звичайному режимі. Діти приступили до занять. Всі учні класу, де навчається хвора дівчинка, здадуть ПЛР-тести. Якщо результати будуть негативними, вони зможуть повернутися до занять, але не раніше 17 вересня. Школярка, яка має діагноз COVID-19, зараз знаходиться на самоізоляції під наглядом лікарів. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.
Страшний діагноз – під загрозою життя 5-річної Василіси. У неї після травми почались головні болі. Мати звернулась до лікарів. Те, що почула після обстеження, шокувало. У дитини вивели пухлину головного мозку, яка вже була до травмування. Далі операція, хіміотерапія та постійні рецидиви. Та є шанс врятувати життя Василіси, як розповість Карина Тімко. Маленька Василіса Кривуля очікує свого свята – дня народження. У вересні дівчинці виповниться 6 років. Коли виросте, мріє стати перукарем. Щоб красити волосся. А ще любить малювати, збирати конструктор, а особливо гратися з друзями. Та зараз проводити час з однолітками немає змоги. Дитсадочок взагалі довелось покинути. Все через недугу, про яку мати Василіси Карина дізналась раптово. Одного дня дівчинка забила лоба, граючись з подружкою. Наступного дня з'явився головний біль з нудотою. Карина звернулась до лікарів. Зробили МРТ вже, і там показали нове образування якесь ззаді. Тобто... После этого отправили нашему здесь врачу, хирургу, и он сказал, что это опухоль. После проведения, ну, естественно, нам сделали операцию, нам поставили шунт, потому что у нее гидроцефалия образовалась, у нее постоянно, то есть сделали операцию, и после этого, после гистологии, нам сказали, что у нас медулообластома. Пухлина головного мозку, яка знаходиться у задній черепній ямці. Операційно видалити могли тоді лише частину. Після цього була хіміотерапія у Києві та Запоріжжі, розповідає Карина. На деякий час стан Василіси покращився, але з часом знову почались рецидиви. Пухлина продовжувала рости. У неї починає боліти лоб, це начальна вже стадія, ну, тобто можна зрозуміти, що буде далі. Потім починає боліти макушка і, звісно, задній затилок. Да? Да, вот. И если у нее начинает сзади болеть, это, ну, то есть это опухоль давит. Карина каже, лікарі припускають, що пухлина у дівчинки була вродженою. Та про неї ніхто не здогадувався раніше. На фото Василіса до того, як у неї виявили хворобу. А цей знімок зробили після того, як дізнались про страшний діагноз. І вже є ТЕКа з виписками лікарів та результатами обстежень. От скільки вона збиралась, і ще 3 должен нам врач видати. То есть проведено более 14 химиотерапий и около, наверное, 9 МРТ головного мозга. Після першого рецидиву Карина звернулась до клінік Німеччини та Туреччини. Нам прийшов відповідь з Турції. В одній з клінік написали, що все це можливо. Тобто, ну, не такого, щоб неізлічима болезнь якась була. Нам предложили, тобто, приехать туда, дадут нам переводчика, нас встречают в аэропорту, отвозят в больницу, ей проводится первая консультация, врач ее осматривает, затем проводится ей операция, удаление полностью опухоли, проведение потом радиолучевой терапии, то есть лучи, и, естественно, дальше послеоперационный период. И затем они дают 100% гарантию. Ця операція коштує 35 тисяч доларів. Це і шанс для Василіси на повноцінне життя, каже Карина. Поки ріст метастаз призупинили завдяки хіміотерапії. Та життя дівчинки залишається під загрозою, зазначає дитячий онколог Віктор Моргун. Найбільш злокачна опухоль головного мозку – це нерішена проблема в нейроонкології. Це... та проблема, которая ведет к максимальному количеству летальности. В настоящий момент, если имеется метастазирование по оболочкам головного и спинного мозга, то ситуация усугубляется, и вероятность плохого результата будет больше. Лікування Василіси у Туреччині необхідно розпочати якнайшвидше. Але самостійно зібрати 35 тисяч доларів родина не може. Тож просить допомогти небайдужих. Зробити це можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Карина Тімко, Станіслав Росік, ТВ5. Тепер 5 тисяч гривень. З 1 вересня в Україні незаплановано підвищили мінімальну зарплатню на 277 гривень. Оклад бюджетників теж зросте у середньому на 300 гривень. Відповідний закон схвалив парламент та підписав президент. При цьому заявив, що це тільки перший етап підвищення. З 2021 року мінімалка може збільшитись до 6 тисяч, а впродовж року ще на 500 гривень. Втім, вважає народний депутат Муса Магомедов, цей крок не такий вже однозначний в умовах нестабільної економіки.
Той ситуации, в которой сейчас находится экономика страны, это шаг популистический. И это было сделано в преддверии, безусловно, будущих местных выборов, для того, чтобы монобольшинство смогло показать там еще какие-то дополнительные свои усилия. Но проблема заключается в том, что взять, по сути, эти деньги негде. Экономика сейчас в рецессии, у нас идет только снижение объема производства, и дефицит бюджета и так большой, и поэтому говорить о том, что это действие своевременное, наверное, не приходится, не нужно обманывать самих себя. И декларируемые зелеными там, двукратное повышение еще в следующем году, то есть два раза еще будут поднимать. Все это правильно, если бы оно было подкреплено тем, что теми усилиями, которые прикладываются с точки зрения развития там, экономики. Разом з мінімалкою зросте податок на нерухомість та держмито. Більше платитимуть у скарбницю і підприємці, які і без того в умовах карантину зазнали збитків, а тепер ще й мають шукати гроші, аби платити збільшені зарплати. Відповідно, є ризик росту цін за послуги, скорочення робочих місць і збільшення кількості робітників, що отримують зарплати у конвертах. У такому разі неминуча інфляція. Завдання держави цього не допустити, каже Муса Магомедов. Я переживаю, чтобы не получилась ситуация, в которой люди будут вынуждены идти на какие-то ухищрения, учитывая, что повышать нет возможности. Как там, любой человек, там, я за, чтобы минимальная там, заработная плата повышалась, но осознанно, с пониманием того, откуда ее брать. И ну, не за счет там, включения печатного станка, что не исключено, что может вызвать инфляцию. Поэтому давайте надеяться на, еще раз на какие-то еще дополнительные внешние обстоятельства, потому что пока ну, те действия, которые мы видим и против которых мы боремся, не создают возможности для развития там, экономики. Розбита дорога, велика кількість вантажівок, занедбані підприємства та відсутність нормальної медицини. Ці проблеми вже стали щоденними для жителів села Новомиколаївка. Вислухати їх та знайти можливі шляхи вирішення. Приїхали активісти партії «Порядок». Як пройшло спілкування, далі у сюжеті. У Новомиколаївці більше 5,5 тисяч жителів. Кожний занепокоєний своїми проблемами. Але є й спільні, які потребують вирішення. Днями у місцевих була можливість озвучити проблеми, які хвилюють активісту партії «Порядок» Володимиру Подорожку. Одна з перших – ремонт дороги Т-0408, яка пролягає Запорізькою та Дніпропетровською областями. Щодня нею курсує вантажний транспорт, а це призводить до руйнування як дорожнього покриття, так і прилеглих будинків. Активісти партії «Порядок» вже домоглися проведення ремонту дороги, але й на цьому зупинятися не збираються. Спільно з мешканцями ми досягли згоди, що будемо ініціювати питання все ж таки габаритного і вагового контролю, адже за моєю спиною ви бачите знову ж таки цю загальнодержавну дорогу Т-0408, і саме нею пересуваються перевантажені фури. І у людей тріскаються дома, люди не можуть спати. І все це, звісно, не є порядком. А порядок в цій сфері можна навести банально шляхом закупівлі і встановлення пересувних вагових комплексів. Це повинна бути загальнодержавна програма, і ми будемо ініціювати перед центральними органами влади її прийняття і відповідне фінансування. Активісти партії «Порядок» намагаються вирішити й інші проблеми сільських територій. В пріоритеті – розвиток медицини та її доступність для кожного. Виступають за збереження фельдшерсько-акушерських пунктів. Крім того, опікуються організацією дозвілля для молоді. Серед присутніх є й ті, хто вже відчув підтримку не лише словами, а й конкретними діями. Ми зверталися з питанням щодо ремонту школи. Це перший депутат, який нам взагалі відповів. Не місцеві, ніхто взагалі. Він приїхав, чітко, ясно сказав, як треба, що треба робити, як треба робити. Він іде на контакт, він завжди підтримує зв'язок, він питає, як просуваються справи. Він регулює, він чує.
Людей турбує й питання захаращеної території колишнього заводу продтоварів, руїни якого знаходяться просто навпроти житлових будинків. Активіст партії «Порядок» Володимир Подорожко пообіцяв тримати на особистому контролі всі питання та найближчим часом дати відповіді щодо їх можливого вирішення. Ми побачили в ньому, що він таки має бажання щось допомогти нам у розв'язанні наших проблем, які так довго не розв'язуються. Сподіваємося на те, що партія «Порядок», що там такі всі люди, як оце ми бачимо Володимира Володимировича. Я вірю в те, що наша Новомиколаївка буде кращити з кожним роком, якщо прийдуть депутати, якщо буде нормальне керівництво, люди завжди підуть на зустріч. За словами Володимира Подорожка, він намагається почути думку всіх жителів території та знайти відповіді на їхні питання. Каже, що зворотній зв'язок є. Я вдячний кожному, адже така людська підтримка, щира, непідробна, знаєте, вона дійсно важлива для нас, для активістів партії «Порядок», тому що саме люди – це, напевно, ті суб'єкти, для яких ми працюємо, для яких ми реалізовуємо конкретні проекти і інтереси яких ми будемо відстоювати. Активісти партії «Порядок» запевняють, робота щодо вирішення проблемних питань продовжується. Адже зробити життя мешканців регіону комфортнішим – головне завдання «Порядку». Юлія Пасько, Станіслав Росик, ТВ5. В Україні нараховують близько 200 тисяч вантажних вагонів, чверть із яких або взагалі не використовуються, або знаходяться у непридатному стані. Зі 150 тисяч, які і досі перебувають на залізничних шляхах, половина вже вичерпала свій термін експлуатації. Активісти партії «Порядок» наголошують, нині в Україні спостерігається зменшення обсягів виробництва нових вагонів. Підприємствам вигідніше придбати застарілий вагон закордонного виробництва, аніж новий вітчизняного. Если в 2019 году было выпущено около 11 тысяч новых вагонов, то сегодня мы видим за первое полугодие около 1000 вагонов было произведено. Да, понятно, для бизнеса лучше купить за 5-10 тысяч грузовой вагон, вместо того, чтобы купить за 50 тысяч долларов новый вагон нашего производства. Наша страна, я смотрю, на сегодняшний день стала помойкой для непригодного оборудования. Исследования Днепропетровского университета железнодорожного транспорта имени Лазаряна показало, что эти вагоны разбивают железнодорожные пути. И это само ведет к опасности сходов. Вантажоперевезення є фундаментом розвитку промисловості та відповідно економіки країни. На цьому наголошують активісти партії «Порядок», адже виробництво одного вагона вітчизняною компанією, за оцінками експертів, збільшує ВВП країни на суму, яка втричі більша за ціну самого вагона. Адже задіяні одразу кілька суміжних підприємств. Підтримка бізнесу, яка має бути впроваджена на державному рівні, призведе до зростання економіки країни. Нужно наводить порядок в этой отрасли для того, чтобы наша промышленность развивалась. Для того, чтобы она развивалась, нужна государственная поддержка бизнеса в производстве новых вагонов, это прежде всего, и в закупке новых вагонов. Для этого можно использовать такие механизмы, как лизинг, как аренда, как какие-то преференции при закупке вагонов, чтобы заинтересовать бизнес использование этих вагонов, новых, я имею в виду. Другий етап проекту «Чистий під'їзд» та питання розміру тарифів. Про це та інше – далі в нашому випуску. 29 шкіл-інтернатів під загрозою. Як нововведення від Кабміну вплинуть на роботу закладів? Алея Троянд, європарковка та лавки. Зміни прибудинкових територій переможців проекту «100 зелених дворів». Уікенд на воді. Від сап-йоги до перегонів на аквабайках. Шакіл О'Ніл у Теслі. Машина не для великих хлопчиків.
Захист дітей від коронавірусу і позбавлення необхідних умов для освіти та реабілітації. Відповідно до постанови Кабміну, з 1 вересня перебування дітей у закладах, які здійснюють інституційний догляд і виховання, можливо виключно за рішенням органу опіки. У Запорізькій області 29 шкіл-інтернатів, для яких діятимуть нововведення. 16 із них спеціальні, де окрім освіти діти отримують необхідну реабілітацію. Такі нововведення несуть загрозу для подальшої долі дітей, впевнені активісти партії «Порядок». Подробиці далі. Новий навчальний рік і нові заняття. Запорізька спеціальна загальноосвітня школа-інтернат «Оберіг» не стала винятком. Сьогодні тут навчаються більше 180 вихованців з порушеннями інтелектуального розвитку. До того ж, третій рік приймають дітей зі складними проблемами, зокрема, з розладами аутистичного спектру. Особенность в том, что некоторые вообще не разговаривают. Значит, у нас тогда мы с ними занимаемся, вот если, допустим, кто-то отвечает на вопрос, да, ставишь ему вопрос конкретный, ребенок отвечает, то некоторых просто мы работаем с картинками, он распознает картинки, ну вот в таком плане. Завжди актуальна для таких дітей проблема соціалізації. Певні позитивні зрушення все ж спостерігаються, і це, кажуть педагоги, завдяки комплексній програмі реабілітації. Основний напрямок – це корекція. Корекція відбувається і під час уроків, і під час позаурочної діяльності. Тобто у нас логопедичні рамки, якісь свята ми проводимо, обов'язкове заняття з логопедами, обов'язкова ритмика, руханки, лікувальна фізкультура. Тобто у нас корекційні заняття йдуть до 19-ї години, потім вечеря, і за потребою діти залишаються на перебування вночі. Цілодобове перебування в цих стінах необхідне майже половині вихованців оберегу. Втім, 1 червня вийшла постанова Кабінету міністрів. Відповідно до неї, заклади, що здійснюють інституційний догляд і виховання дітей, можуть приймати їх з 1 вересня на цілодобове перебування лише за рішенням відповідних служб. Пояснюється це необхідністю захисту дітей в умовах боротьби з коронавірусом. Батьків заздалегідь поінформували про такі зміни. Батьки дуже незадоволені цим походженням збирання документів. Так, зробили відтермінування до 31 жовтня, може до 1 січня. Ну, тобто час відхилений. Але велике прохання від батьків, навіть не від педагогів, а від батьків, взагалі викреслити слово «спеціальні інтернати» з цієї постанови. І справа не лише у вкрай необхідній реабілітації. Близько третини вихованців проживають за межами міста у різних районах області. У нас у класі є дівчинка, яка проживає в Дніпрородному. Їй необхідно, вони не можуть кожен день їздити туди і обратно на таку відстань. Тому для неї дуже важливо перебувати цілодобово. Вона тут у нас проживає вже 2 роки. Питання цілодобового перебування дітей у спеціальних закладах потребує перегляду. У цьому впевнені активісти партії «Порядок», які наголошують, наслідком таких кроків може стати закриття шкіл-інтернатів. В цьому освітньому взагалі реформуванні, яке зараз у нас почалося, чомусь із 1 вересня, коли починається навчальний рік, у нас відбуваються реформи. Звичайно, треба наводити порядок. Скасувати оцю постанову, яка начебто під прикриттям захисту від коронавірусу, зарегулювало подальше долю тих дітей, які мають намір проживати в школах. І треба, звичайно ж, звернутися до дітей, до вихователів і почути їхню думку, яким чином має бути реформа деінституціалізації втілена у життя. Активісти партії «Порядок» наполягають, питання треба вирішити якнайшвидше та не порушувати права батьків і дітей, адже їхній захист – одне з головних завдань порядку. Марія Маракелян, Іван Дем'яненко, ТВ5. Винагороду за злагоджену роботу можуть отримати жителі запорізьких багатоповерхівок. Громадська спілка «Зелений центр Метінвест» оголосила старт 2-го етапу проєкту «Чистий під'їзд». Участь у ньому можуть взяти мешканці ОСББ чи ЖБК. За кілька годин потрібно провести генеральне прибирання у під'їзді. Весь необхідний інвентар надасть «Зелений центр». Оцінювати проведену роботу та визначати переможців будуть менеджери проєкту. Ми
принимаем заявки на участие во втором этапе проекта, где жители города смогут побороться за хорошие призы. Это тамбурные металлопластиковые двери, входные металлические двери, а также почтовые ящики. Самое важное условие – это объединение людей, чтобы люди были неравнодушны к чистоте своего подъезда. Заявки на участь у проєкті приймають до 11 вересня. Почнеться змагання між запорізькими багатоповерхівками у жовтні. Тоді ж визначать і переможців. За додатковою інформацією можна звертатись до офісу Зеленого центру. Він знаходиться на вулиці Дніпровській, 24. Также всегда двери открыты, люди могут прийти, согласовать с офис-менеджером заявку, прочитать, ознакомиться с условиями проекта и принять участие. Будем надеяться на активность неравнодушных жителей, будем надеяться на то, что жители будут оберегать свои подъезды, свои придомовые территории. Питання розміру тарифів за комунальні послуги – одне із найболючіших для українців. У формуванні тарифів необхідна прозорість. На цьому наголошує активіст партії «Порядок» Максим Охотін. Як приклад, наводить тариф за опалення. З допомогою тарифу, завищеного тарифу, держава залізає в карман кожної сім'ї. Більше всіх безпокоїть тариф на отоплення. Впереді отопительний сезон. Насколько я знаю и помню, тариф 1471 гривна за 1 гигакалорию был рассчитан из учета 7500 за 1000 кубов. Ситуация с газом однозначно изменилась в лучшую сторону. На сегодняшний день это порядка 3470 за 1000 кубов. Відповідно, необхідно переглянути і тарифи на опалення, впевнений активіст партії «Порядок». Зазначає, їх можна зменшити на 40%. При цьому треба зважати і на великий борг населення за опалення. Цю проблему треба вирішувати не за рахунок великих тарифів для сумлінних платників. Мені би дуже хотілося, щоб була прозрачність і був порядок в їх формуванні, а іменно були привлечені економісти и управленцы со стороны, которые бы могли разобраться, а не заложено в формировании тарифа изначально 13-я зарплата работников, не заложена ли лишняя премия, не заложен лишний перерасход материалов. С должниками нужно работать. И мне кажется, премию МТМ может начислять своим работникам исключительно из фонда должников. Поработали, взыскали, получили. Створи проєкт «Отримай нагороду». У Запоріжжі підбили підсумки конкурсу «100 зелених дворів», який вже другий рік поспіль проводить «Зелений центр Метінвест». Його мета – підтримати ініціативних мешканців міста та допомогти їм створити благоустрій. Докладніше наші журналісти. «100 зелених дворів» – ініціатива, впроваджена у 2019 році Зеленим центром «Метінвест Запоріжжя». Вона допомагає мешканцям міста облаштувати подвір'я багатоповерхових будинків та створювати зони відпочинку. Проєкт, що робить життя мешканців багатоповерхівок комфортнішим, підтримують активісти партії «Порядок». Для нас основная цель от дома к дому – благоустраивать Южный микрорайон, благоустраивать Космический микрорайон и все Запорожье. Нам приятно, что мы наводим порядок, что мы двигаемся от двора к двору, что люди активно участвуют в жизни, подают свои проекты, и мы имеем возможность находить конкретных благотворителей, которые по внебюджетным средствам помогают развивать Запорожье. Одним із переможців конкурсу стали мешканці ОСББ «Довіра-2015» за адресою Водограйна-2, що у Південному мікрорайоні. Своїм нинішнім проєктом щиро пишаються. Тут будуть красиві тротуарні дорожки, виложені пліткою. Тут буде алея роз, ми об цьому мечтали. Тут буде парковка, європарковка, ми збираємося її робити, звісно. Я вважаю, що на нашому прикладі всі председателі повинні стремитися, щоб двір був краще. А якщо кожен двір буде краще, то вже міст буде краще. А якщо міст почне краще бути, то і країна буде найкраще. Взагалі, проблема озеленення Південного мікрорайону існує вже давно і не втрачає своєї актуальності. Тож її потрібно вирішувати, і чим скоріше, тим краще, впевнена активістка партії «Порядок» Наталя Жихар.
Все люди Псков говорят, жалуются на то, что недостаточно озеленения. А этот проект, который будет, он будет предусматривать не только прогулочную зону, но еще и большое количество клумб. Люди, которые здесь живут, вы можете обратить внимание, что они постоянно здесь высаживают какие-то кусты, деревья. Они стараются сделать все, чтобы Южный уже не просто назывался Псками, а это был сад. У своїх проєктах учасники можуть передбачити як озеленення території, що відповідає назві конкурсу, так і облаштування нових доріжок, встановлення лавок, сміттєвих баків, дитячих та спортивних майданчиків, що й зробили інші переможці конкурсу. Це ОСББ «Зестафонська-20». Раніше, завдяки участі у проєкту Зеленого центру Медінвест Запоріжжя, на подвір'ї висадили ялинку. Наразі мешканці діляться планами на подальші роботи. Вокруг єлі ми виложимо з тротуарну плітку, встановлюємо лавочки, урни, щоб могли тут і пожилі, і взрослі, і діти відпочивати, проводити досуг на свіжому воздухі. Далі на спортивній площадці ми встановимо 2 тренажери, воздушний ходок, арбітрек і тенісний стіл. А ми завжди йдемо на зустріч ініціативним людям, бо гарну ініціативу потрібно заохочувати, каже керівник Зеленого центру Медінвесту Запоріжжя. Він розповів, на що саме звертали увагу та за якими критеріями обирали переможців конкурсу «100 зелених дворів». Чим більше людей в ньому участвувало, це виражалось в кількості підписів, тим у них були більші шанси виграти. Чим більше креативний був сам план, сам проєкт, мероприятия, которые они планировали на то время. Люди мають долучатися до таких питань, адже це їхній двір, і кожен хоче проводити свій час у красі та комфорті. Впевнені активісти партії «Порядок». Хто, як не жителі, знає, де краще поставити лавочку, де краще поставити, зробити дорожку. Тому що порядок в місті починається з порядку в домі, з порядку з вулиці, з порядку во дворі. І тому дуже приємно, що є такі креативні, ініціативні жителі. Просто я відчуваю море емоцій за наших горожан, за наших осипенківців, за наших победителей. Такі проєкти показують, що люди, які хочуть, вони добиваються, йдуть до своєї цілі. Не все одразу виходить, але потихоньку можна навести порядок в нашому місті везде. І людям буде приємно знаходитися в своїх дворах, спілкуватися більше друг з другом. І спільне настроєння людей буде тільки повищатися. Активісти партії «Порядок» впевнені, що об'єднавши зусилля, можливо зробити життя запоріжців кращим. Бо це – головне завдання «Порядку». Ксенія Клещенко, Олександр Гоц, ТВ5. У вересні запоріжцям покажуть шоу-програму «Висоцький перерваний політ». Розповідь про життя геніального співака, поета, актора і людини тільки вже у новому театралізованому форматі шоу-балету. Наша знімальна група не могла чекати прем'єри і завітала на одну із репетицій. Аби виконати все ідеально, вони грають пісню за піснею, а танцюють просто без перестанку. І на цей раз мене уволять. Фізичні нагрузки, звісно, присутствують, прогони, постійні відробки номерів. Менш ніж за 3 тижні цим артистам доведеться дати складну концертну театралізовану програму «Висоцький перерваний політ». До шоу-програми залучено більше десятка професійних акторів, танцюристів та оркестр. Від такого розмаху і масштабу діляться артисти навіть трохи лячно. Адже відповідальність на кожному величезна. Хочется в первую очередь прожить это по-настоящему, спектакль, передать все эмоции, которые внутри. Хочется, чтобы еще наглядно это проникло зрителя еще больше. Втім, режисер программы запевняє, усе працює як годинник, навіть під час репетицій. Я порівнюю виставу і репетицію з пароплавом, який виходить в море. І машиніст дивиться, що працював двигун, капітан дивиться, лоцман дивиться своє, матрос дивиться за чистотою і тому подібне. Кожен відповідає за свій окремий шмат роботи. І тут, якщо все налагоджено, все організовано і обумовлено на початках, то немає проблем. Тут є пісні, які співають покоління. Вірші, які пронизують до глибини душі, і теми, які завжди актуальні у нашому світі. Саме так описують програму постановники. І цим шоу змусять замислитись кожного. У
мы стараемся показать, доказать зрителю, насколько возможно любить, ждать, наслаждаться, бороться за каждую секунду, противостоять от общества. Многогранность. Да, спектакль непрост, но в этом заключается философский и творческий процесс. Побачити довгоочікувану виставу на великій сцені запоріжці зможуть вже у вересні. Дуже хочемо побачити глядача. Ми скучили за глядачем, тому я всіх запрошую. Приходьте 19 вересня в концертний зал «Глінка» о 19. Ми очікуємо з нетерпінням зустрічі з вами, наш любий і шановний глядач. Милослава Бондаренко, Станіслав Росік, ТВ5. Дещо екстремальні, втім, від цього ще більш видовищні види спорту. Їх представили під час уікенду на воді, що відбувся на базі ДЮСШ «Локомотив». Тут навіть встановили спеціальний трамплін, на якому виконували трюки велосипедисти та ролери. Усі охочі могли спробувати свої сили у сапі чи каяко. Також спостерігати за захоплюючими перегонами аквабайкерів. Наш Микола Замирало теж не зміг оминути увагою масштабний захід. Представники найрізноманітніших водних видів спорту об'єдналися у масштабну шоу-програму фестивалю водних видів спорту «Уікенд на воді». Початківці разом з професіоналами влаштували показові виступи від сап-йоги до перегонів на аквабайках. Найбільше уваги традиційно було прикуто до аквабайків. У Запоріжжі цей вид спорту не дуже розвинений, адже вимагає великих фінансових затрат та придбання техніки та пального. Втім, у нашому місті є свої чемпіони, котрі залюбки проводили майстер-клас та демонстрували свої вміння. Це фестиваль водних видів спорту. Так как аквабайк – это водный вид спорта, решили тоже совместить это все, чтобы зрителям было интересно вообще здесь находиться, смотреть. До традиционного фестиваля водных видов спорта этого года впервые додали новые элементы шоу. За помощью специального трамплина у воду стрибали ролеры и шалені трюки выполняли велосипедисты. В свою чергу квалифицированные судьи оценивали это за разными показниками. Не менш видовищними видалися й міні-змагання на сапах. Хоч і дистанція була не дуже великою, але учасникам, серед яких переважно аматори, було досить складно як до, так і після гонки. Якщо я з 2 годин ночі не спала, переживала. Ну, вийшло. Вийшло не впасти, вийшло щось, вийшло. Далі будемо займатися. Ми відталкувалися від зрелищності. Мероприятие локальное, привязано к спортивной базе, зрителей много, поэтому выбрали формат Technical Race, называется. Это гонка по кругу на небольшую дистанцию. Это очень популярный класс соревнований. Все как на ладони, всех видно, видно борьбу, много поворотов. Уікенд на воді включав у себе й дитячу міні-регату, котра стартувала у міському яхт-клубі. Свої вміння демонстрували учні закладу, що тренуються близько року. Соревнования не являются отборочными, они больше как показательные, что мы себе представляем, какие мы есть, какие у нас яхточки есть. Для детей это, конечно, безусловно, дополнительный опыт, это полезный опыт, интересный опыт. Они получают удовольствие. Кожен охочий міг спробувати себе у тому чи іншому виді водного спорту. Організатори наголосили на важливості таких заходів, адже головне завдання – залучити до спорту якомога більше людей різного віку. Приобщиться можно всегда. База спортивная. Здесь культивируется гребля на байдарках каноэ, детская спортивная школа. У нас есть достижения. Каждый год наши ребята становятся чемпионами Украины. Второй на чемпионате мира был мальчик, третий на чемпионате Европы. Микола Замирайло, ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бережіть себе і до зустрічі.